вперше в Україні на Сумщині вироблено гіпоалергенне, унікальне, правильне молоко А2, яке буде давати можливість уникнути ускладнень при травленні молока як у малих дітей, так і у дорослих, які люблять молоко, які хочуть пити молоко, але стримуючим фактором є якраз перетравлення цього продукту. І для нас це було великим надбанням, коли ми зрозуміли, що можемо поліпшити харчування, перш за все, в школах, в дошкільних закладах. І для будь-якого пересічного українця є можливість тепер пити молоко без застережень. Це молоко не оброблене, це молоко від корів, які пройшли генотипування, їх просто розділили на ті, які дають молоко А1 і молоко А2. І якраз це молоко і є сьогодні унікальним у світі, і тепер воно буде в Україні.